Розділ 11. На другий день по від'їзді Славка зачалася сльота. Дощ падав видимо і невидимо, бо навіть усередині в хаті було вогко. Зразу всім було байдуже. От дощ то й дощ, чи впору, чи не впору, а він мусить своє відпадати. Їмості навіть здавалося, що це природа плаче за Славком. Їй таки було жаль за ним. Хоч нікому і не признавалася, бо вже така вдача в неї, що всяке почування ховала глибоко в своїм серці, потай усіх, а все-таки не раз і не двічі тяженько зітхнула, нагадуючи собі Славка. Правда, небагато вона його на день видала. Невелику з ним, бувало, розмовоньку мала. Отже, все їй легше було від самої думки, що він біля неї. Але дощ не вгавав. Стали люди показувати своє невдоволення з нього здогадами, коли він уже раз перестане. «Це, допевне, триднівка», – здогадувались. «Еге, добра триднівка, що вже 5-ту днину сипле, неначе і сита. Хляпавка, не триднівка». Ще котрий посіяв озимину, то махав рукою. Небагато він завадить. Але котрий не сіяв, то вже брався сварити. «Но міркуйте ж собі, наважився працю змарнувати». Як же минула вже 3-я днівка, то люди свистали. «Ого, зогноє бульба на ні на що». А дощ не переставав. Рівненько, все однаково. Цяп-цяп, цяп-цяп. Не спішиться, має час. Цяп-цяп, цяп-цяп. Не вмучиться, не спочине й на хвильку. Цяп-цяп, цяп-цяп. Не слухає ні просьби, ні прокльонів. Цяп-цяп, цяп-цяп. Куди рушитися, де поступити? Цяп-цяп, цяп-цяп. Чи їси, чи спиш? Цяп-цяп, цяп-цяп. Старі люди ані тни не могли собі нагадати такої довгої сльоти, а то таки цяп-цяп, цяп-цяп. Молоді ж перестали вже вірити, що колись та може ще настати на світі якась погода, а то таки цяп-цяп, цяп-цяп. Цяп-цяп та цяп-цяп. А щоб тобі матір пороло. Ось вам, люди добрий, рідний край. Здавалося би, що в таку сльоту найбільша нудьга панотцеві. Отже ні. Він завсіди десь пропадав з полудня, а приходив аж на вечерю. Їмось передумувала, де він може пробувати, і ніяк не могла здогадатись. Не любила допитуватись, але кортіло довідатися. Перечула через люди, що в читальні. Одначе, що він там робить день у день? Невже ж послухав оця тріщина та хоче відстрашити людей від читальні? Це ж би було дуже погано. Піди-но, пазю, до читальні на підслухи. Що там панотець раз у раз так довго робить? Але, знаєш, потаємці, аби ніхто не помітив. Добре. Потаємці, крадьки, нахильця, непомітно, потихеньки – це пазя вміє, не треба їй вчити. Стала собі в крамниці в сінях за дверима та й наслухала. Всередині сиділи читальники та й сумно кивали головами. Поміж ними Сенько Грицишин сперся ліктями на коліна і розповідав щось уже 10-й раз за вибори. Приходить до мене ввечір жінка коло печі, а я сиджу на лаві. Що ж, каже Сеньку, не раз ти мені послужив, послужу і я тобі тепер. Давай, каже, сюди легітимаційну карту. Не міг докінчити, зітхнув. Спустив голову вниз і спер її на долоні. А мене щось якби ножем у саме серце. Не дам, кажу, пане жонцо.
А він мені: даси, каже, не бійся, бо я подам тобі просьбу письменну. Виймає з кишені поляруш, добуває 2 паперові зітхнув знову, покрутив головою і забирався до дальшої бесіди так, неначе би мав зняти тяжкий камінь із землі проти себе. Слухачі кивали сумно головами. 2 паперові сотки, такі синенькі, змальована на них така делікатна панна із синіми чічками, де держить у руках такий вінок довгий. Написано номер 100. Є й по-нашому 100 корон. А що, каже, тепер даси ці гроші Замовк. Ніби пригадував собі, що сталося далі. Для тебе, каже, аж крикнув Сенько. А я посунувся на лаві в сам кут та й справив проти нього собі до долоні. Ба ні, кажу, пане, це не для мене, це для хрунів. А він таки: бери, каже, бо сховаю. Ховайте, кажу, таки ліпше б було би, якби сте були не ви ми. Аж голову похилив набік, так тяжко прийшлось йому вимовити це слово. Мали, промовив у кінці, наше горіх розкусив. Він до мене: Сеньку, каже, та що тобі сталося? Чи ти не при пам'яті, чи ти мене не пізнаєш? Адже ж це я, Кранцьовський, що не раз у тебе ночував, та й маю надію ще не раз переночувати. Проше, кажу, запрошаю вас красно, кілько хочете та й коли хочете. Але голос мій піде, однако, на Сосновича. А я тобі, каже, присягаю, що Соснович не буде послом. Не може бути, бо я вже знаю, як де пішли правибори. Чи по правді, каже, чи не по правді. То вже Шубравський має більшість голосів у кишені. Ти собі не думай, каже, що це загальне голосування. Тут виборці. Ціле, каже, село може бути за Сосновичем, а виборець один за Шубравським. Мені, каже, не треба твого голосу на те, аби Шубравського зробити послом, бо він буде і без того послом. Лиш мушу простит мати твій голос. Бо подумай собі, каже, яке би було у мене лице перед панами, що я головний агітатор Шубравського, а виборець із мого села та голосує на Сосновича. Але я йому кажу: шкода, кажу, пане жонцо, вашого труду, бо я свого слова не скасую. А він мене не слухає, наставив гроші та й каже: бери. Я, знаєте, розложив отак руки. Сенько випрямився і розвів руками. Ріжте, кажу, мене, беріть, кажу, ніж, та й таки ріжте. Знов сперся ліктями на коліна, спустив голову в долину і крутив нею. Потім відкашлянув і говорив далі. Ех, лишив він мене. Каже, що я дурний або п'яний. Береться він до жінки. Я таки задеревенів на лаві. Що ж ви собі гадаєте? Баба своє знає. Вона то видить, що мене Замовк. Підняв полу та й обтирав очі і ніс. Ех, смотолока, виправдував Сенько таку наглу перерву. Баба знає те, що мене довги тиснуть. Лиш дивіться, а ґрунт на ліцитацію, та й по мені, отам до песької матері. Ех,
смотолока проклята!» Знов обтирав полою очі і ніс, а люди кивали сумно головами, достоту як на похороні. Ніби Сенько справляє поминки по найстаршім синові та й розповідає, який небіжчик був добрий. Але баба йому вповідає: «Це, каже, не моє діло, аж мені легше зітхнулося. Гадаю собі, слава Богу, що хоч ти мене не ріжеш. Та бо він жінки не відступає. Будь, каже, хоч ти розумна, не дивися на варіята. Адже варіята з мене зробив». От як воно на світі мається, обізвався Павло Гаєвий. Він говорив уже 10-й раз ці слова на тім самім місці Сенькового оповідання. «Не дивися, каже, на варіата», повторив ще раз Сенько, «бо він, каже, так, як не при собі. Прийшов, каже, якийсь вітрогон, якийсь обірванець, та й завернув їм усім голову. О, кажу, пане, я це не зволяю говорити. Може, кажу, називати мене варіатом пияком, як, кажу, хочете, але на Потурайчина це ні. Він, кажу, нам очі втворив, світ нам показав». «Правда», – обізвалися гуртом. «А жонця мені каже: не обзивайся, бо я до тебе не говорю. Та й знов до моєї. Ти, каже, нагадай цьому варіатові, показує пальцем на мене, що його з довгів не видко, а як тепер не зарятується цими грішми, та й каже пи. Ех, смотолока, пропав, каже, як пес у ярмарку. Я знов задеревів на лаві. Підійде, гадаю собі, бабу, бігме підійде. То вона, бідолашна, лиш те й робить, що як подивиться на свої діти, а ніби на мої другі, та й пла. Ех, смотолока, нежить такий паскудний. То зі сльоти, потакує Павло Гаєвий. Не перестає ляти, згоджується Петро Оском'юк за лядою і, простягуючи руки вгору, позіхає на весь рот. О! А моя таки, розповідає Сенько далі, а моя таки, дай їй Боже здоров'я, каже до жонце: не хочу я, каже, такими грішми дороблятися, де довго ще її Кранцьовський мучив, а вона таки ні та й ні. Пішов він із нічим, але надію ще має. Ви, каже, до ранку зм'якнете, а на другий день та йти би до міста голосувати. Що, кажу до баби, лягати мені чи як? Лягай, каже, заки він надійде, то тебе виряджу. Ліг я, сон мене не береться, так мене щось мулить. Рахувати? Сколотив гадки, піддає Гаєвий. А як же, згоджується Сенько, геть і сколотив. Уснув я не зараз. Може, спав півгодини, а може і ні. Будить мене моя. Видко і вона не спала. Уставай, каже, бо жонце вже під дверми, а то ще зовсім темно. Тікай, каже, задніми дверми. Ухопив я навпомацьки свиту, капелюха і ремінець та й тікаю, таки розперезаний. При цім слові Петро Оском'юк щервонівся, а потім посинів. Схилився під ляду, виймив газету і буцім глибоко зачитався. Най Бог простить, підпережуся на дворі. Тікаю босий у дебру, навіть хліба не було коли взяти. Гадаю собі,
Нема вже чого додому вертатися, піду просто до міста, бо тут він мене найде. Іду деброю в Опеньківський ліс та й усе собі гадаю. Це не буде добре, як він уже на мене наважив, то не дасть мені спокою, поїде за мною навздогін. Ліпше мені перечекати в лісі, нехай пробіжить. Зійшов я з дороги, ліг за смереку та й наслухаю. Отут ти мене не найдеш. Чую, дур-дур-дур, їде. Затаїв я в собі дух, ані писну. Як уже проїхав, підношусь легенько, заглядаю, куди їде. Зоряло вже, то й видко мені. Поїхав на підошви. Ти туди? Гадаю собі. Отже, я на Берберівку. Хоч далі, але вже ти мене не найдеш. Приходжу до міста, сонечко зійшло, показує красна днинка. Шукаю я наших. Є, стоять купками та й обзираються, чи не надходить де жандар, бо зараз розгонить. Питаюся, що там чувати. Кажуть, зле, мало наших, ніби всі села за Сосновичем, коли ж бо виборці Хруні геть позапродували голоси. Але ще рівно маємо надію, багато з тих Хрунів не поприходило. Йду я до голосування, дивлюся, при комісії сидить наш жонца. Нагадав я собі всю неправду, якось мені так серце стиснуло. Ех, смотолока! Віддав я свій голос та й не вступаюся. Став собі за дверима та й пишу, як хто голосує. Піп із підошвів на Шубравського, отой Василь із Берберівки, що хотів другої читальні, на Шубравського. Та не бий! Аж плеснув у долоні Павло. Це ще байка, розповідає Сенько. Прийшов Хрунь та й голосує. Але ж бо то почитують якогось Івана Підогнаного. А то приходить голосувати Мошко Райфур, той, що шкіри продає на малім ринку. Гей, люди! Гей, люди! Не знаю, чи я би тепер на таке зважився, але тоді якийсь мене такий жаль розібрав, така туга, що гадаю собі, як смерть, то й смерть, як шибениця, то й шибениця. Виступив я перед комісією та й кажу: я не зволяю йому голосувати. Це не є ніякий Іван Підогнаний. Це Мошко Райфур. Я його знаю. Ей, як схопиться той комісар, що був у нас на правиборах, та до мене. Мовч, каже, хаме, тебе хто сюди кликав? Берці його, каже, до арешту. А жандар, як із-під землі вродився. Уже мене ловить за рукав. Але пан жонца, дай йому Боже здоров'я, визволив. Най пан йому, каже, та й спокій. А до мене, ти, каже, Сеньку, вступися геть звідси. Вивів мене за двері та й каже: зачекай на мене, я тобі маю щось уповісти. Виходжу я на двір поміж наших. Зле, кажу, дуже зле. Піп Тріщин із підошвів та голосує на Шубравського. Не встиг я оце вимовити, а Піп ось де мені над головою каже: неправда, я ні на кого не голосував, бо нема такого кандидата, як би я собі бажав. Кажу, паноче, один із нас бреше, та не я. Ось у мене карточка, як хто голосував. Та й тиць йому ту картку перед очі, що я собі записував голоси. А він тоді до нас усіх. Ну, міркуйте собі, сварить. А ви, каже, сякі такі, то я священик та маю голосувати на безбожника? Дивіться, каже, ви закляті радикали, пекло під вами горить. Та зле трафив,
бо люди йому не стерпіли. Ти, кажуть, рабине жидівський, а ти кого пеклом лякаєш? Іди, кажуть, там межи своїх парафіян пейсатих та налякай їх трохи пеклом. Ми не потребуєм, кажуть, факторів до Господа Бога. Як нас гріхи не пустять до неба, то і фактор нам нічого не поможе. Змили йому голову в порядку. Зачекав я на Кранцьовського. Бере він мене на шинок та й ганьбить. То, каже, добре, що ти так твердо своє втримуєш, але, каже, зле, що такий дурний. Я ж тобі присягався, що Соснович не вийде. Твої 2 сотки, каже, поміж жидами. Шкода тебе. Добрий він чоловік, той жонца, тільки щось йому пороблено. Водить його якась біда світами, та лиш колись почуємо, що застряг у бульбоні. Петро Оском'юк, що досі дивився в газету, тепер глипає з-під лоба. Чи слухачі вже забули, що Сенько втікав із хати розперезаний. Завважує по їх обличчю, що вони сумують ураз із Сеньком і не знають, як його потішити. Береться він сам до цієї штуки, одначе завдає Сенькові лиш більшого жалю. «Ото раз! Та й такі суми платили за голос!» – говорить Петро. «Ой, платили! Вірну вам правду кажу, що платили. Отако на долоні показав мені 2 сотки. Ти такі новенькі, сині. Панна змальована на них із вінком, та й написано і по-нашому – 100 корон. Ех, смотолока!» «Та й отак підійшов без чоловіка, що міг би злакомитись», – обізвався Війт, а очі в нього ледве помітно сміхалися. Сенько кинувся на лаві, неначе чого налякався, і справив до Війта обі долоні. «Що ви це говорите?» – крикнув з розпукою в голосі. «А дай Боже, щоб я додому не зайшов, щоб я своїх дітей не побачив». «Не кланіться, Сеньку, не кланіться», – заговорив хутко Павло Гаєвий. «Якби ми були думали, що ви злакомитесь на гроші, були б вас не вибирали». Щоби закінчити розмову на цю тему, обернувся Павло Гаєвий до Петра Оском'юка. «Читай, Петре, газету!» «Читай, брате, читай!» – промовив Сенько з тою самою розпукою, як перше до Війта. «Ой, читай, читай!» Махав рукою над вухом, буцім обгонився від чогось. Петро Оском'юк був читальняний читець. Ніхто так не знав прочитати газету, як він. Вивчився читати гладко ще тоді, як пас у пануця худобу та жбурляв камінням у корови. Він прочитував цілу газету від заголовка аж до оповісток. Та й читальники слухали терпеливо від початку до кінця. Таке читання, звичайно, перебивав хтось, що приходив до крамниці за справунком. Але це ніщо не значило, бо, залагодивши справунок, читав Петро далі, не дбаючи про те, чи слухачі розуміють гаразд прочитане. Зрештою, і він, і всі інші читальники привикли вже до того, що не можна всього вирозуміти докладно. Оповісток слухали так само уважно, як і інших газетних статей. А Війт покористувався навіть такою одною оповісткою. Спровадив собі із Відня 100 штук за 1 корону 50 сотиків, а між тими штуками стінний годинник. Прийшло йому з Відня цілих 100 штук – шпилька, ниточка, перо, папірчик тощо. А поміж тим стінний годинник з бляшки з дротяним маятником. Лиш кружечка на маятнику не було. Певне, забули вислати. Та Війт собі порадив. Зложив на дротик намість кружка малу барабульку. Та й воно цикало. Ще цикає й досі,
хоч Війтів Петрусь кидає в те піском, камінцями та тим, що лишень здужує підняти із землі. Ще Петро Оском'юк не встиг дочитати до живого, ніби до такого місця, щоби всі притакували, як до крамниці війшов панотець. Держав з привички обі руки на животі, аби людям було вигідно цілувати. Отже, цією вигодою покористувався лише Війт, що вважав себе за панотцевого приятеля. Інші читальники від часу виборів забули, нащо Господь обдарував панотців руками. Але наш панотець видко не переймив ще від отця тріщина його ідей, бо не лаяв за те мужиків ні свиньми, ні безбожниками, ні масохістами. По нім було пізнати, що має якусь важну справу зорудувати, бо як тільки Петро Оском'юк узявся читати, то панотець йому перебив. «Лиши, то пусте! Неважука нема?» «Нема», – відповів Війт. «Але прошу, нехай панотець сідають, він зараз прийде». «Хм», – сказав панотець і сів. Якась біда не давала йому супокоєм і хвильки посидіти. Знов перебив Оском'юкові. «Лиши, то пусте. А може би за неважуком післати, бо я страх не маю часу». «Підіть котрий», – говорив Війт і чухався в голову. Знав добре, що нікотрий не піде, хіба він самий. «Ага, нехай би котрий пішов», – обізвався Гаєвий і ледве помітно сміявся очима. «А ти тим часом, Петре, читай далі». Петро читав, Війт журився, а панотець вертівся на лаві, немов би сидів на грані. Аж ось надійшов неважук. Війт повеселів, а панотець хопився з лави і побіг просто до неважука. Неважук також хлоп високий, то панотець мусив задрати голову догори, аби дивитися йому в очі. «Лиши, то пусте», – говорив панотець і махав рукою в той бік, де стояв за лядою Петро Оском'юк. «От неважук скаже нам щось цікавіше». Петро зупинився з пустим, а панотець аж усміхався з удоволення. Як уже йому вдалося поконати той упертий сміх, тоді заговорив до неважука поважно. «Ти мені вчора казав, що капрал сварить більше вояків від капітана. Де ж це може бути? Адже капітан старший від капрала». Неважук пояснив, що хоч капітан старший, то зате не пробуває раз на раз із вояками. «Ага», – буцім дивувався панотець, – «тепер розумію. А як же капітан сварить?» «Та як? Погано», – відповідає неважук якось нерадо. «Погано. Певне, що погано. Сварки прекрасної ніде не найдеш. А ти кажи, як саме погано?» «Погано, та й годі. Як же я буду це казати? Чи то мені зрештою голови держиться? То вже давно минулося». «От куди він мені заїхав», – говорить панотець трохи сердито. «Це не може бути, аби ти геть усе забув, адже мусиш щось тямити». «Та як я маю це говорити?» – аж просився неважук. «Погано, та й тільки». «Він усе своє», – сердився панотець. «Я вже чув це, що погано, а ти кажи як?» Неважук тільки соромливо всміхається і мовчить. Панотець догадується причини його мовчанки. Уважає за свій обов'язок додати йому сміливості. «То нема стиду в такі речі. Ти говори правду, як було». «Та як мав сварити?» – зважується вже неважук на відповідь. «Du verfluchter Hund!» тощо. По неважукові пізнати, що він ці слова кинув відчіпного і не думає їх більше повторювати.
«Ду фертфлюхтер гунд?» – запитався врадований пан отець, буцім не дослухався гаразд. «Та так? Ду фертфлюхтер гунд? То буцім ти проклята собако. Хе-хе-хе». З цими словами обернувся пан отець до решти читальників. «Но, а ще як?» Неважук здобувся тепер на найбільшу простацьку лайку. Думав, що в такий спосіб скараскається напасті. «Та як? Матір твою!» «Матір твою?» – буцім не вірить пан отець. «Та так?» «Матір твою!» – переказав отець і таки заходився від сміху. «А ти сварив?» «Я й бив». «Навіть бив?» Знов переказування і щирий сміх. «Та ніщо тобі ніхто за те не казав?» Спомини про військову службу, про час безжурної молодості додають Неважукові охоти, і він розповідає вже із своєї волі, без примусу. «Мало що хибувало, а був би мене один новобранець засадив до гарнізонного арешту. Чоловік усе чоловіком, роз'їв своє серце з тими новобранцями, бо не беруться науки, та й не одного шарнув у лице. Бо як що зле зроблять, то я відбираю за них ганьбу. Але один мудрагель стає на мене до рапорту, бешверується, що я його бив. Питається мене капітан, чи правда, а я кажу, що ні. А мужик дурний був та й буде. Намість мовчати, а він каже, що я кожного б'ю. Закликав капітан усіх рекрутів і питається: «Б'є вас капрал Неважук?» А вони всі в один голос: «Ні!» Капітан тоді до того, що бешверувався: «Не бреши другий раз, 6 годин шпанги!» Отак він виграв зо мною. Але це ще не решта. Приходить неділя по розказі, та йдуть всі на спацер. Лишаюся лиш я та й той, що бешверувався. Думаю собі, не буду я мати неділі, але й ти не будеш мати. Іду до його ліжка, кажу, що штрозак зле напханий, немає кантів. Бери, кажу, та набивай. Я собі сів на лавку при столі, а він товче буком свій штрозак. Минає година, я й не дивлюся на його роботу, лиш в одно кажу, що зле. А він проситься: «Бийте вже, каже, пане капраль, лиш пустіть». Ні, говорю, бити при войську не вольно. А він уплач: «Бийте, пане капраль». «Таки просився, аби бити?» – дивувався пан отець. «Просився». «Просився, аби його бити?» – переказував пан отець та й сміявся щиро, як мала дитина. Потім випитував Неважука про всякі сорти військової сварки. Усе йшло гладко. Неважук відповідав, пан отець перепитував ще раз. Неважук потакував, а пан отець переказував другим і тішився. Лиш не могли обидва порозумітися на тій точці, чи вояк відповідає коли на сварку старшому. Неважук казав, що ні, а пан отець уперся, що це не може бути. Він був певний, що старшому забракло би концепту до сварки, якби так вояк ані телень. Пан отець знав, що непитаному не вільно говорити. Отже, все-таки був переконаний, що старший десь, певно, не раз та сам спонукує вояка до відповіді, аби знайти собі причину до продовження сварки. Отож на цій точці не могли обидва порозумітися. А саме, Неважук не розумів панотця, а панотець знов не хотів свою думку сказати зовсім виразно. Зачали навіть оба перечитися. В кінці панотець дав спокій тій справі, лишаючи її на другий раз.
Постановив обдумати собі на самоті це питання так виразно, щоби Неважук його вирозумів докладно. На тепер перейшов пан отець до іншої матерії, бо на вечерю ще було час. «А мене би приймили до войська, якби я подався?» – сказав пан отець і прижмурив трохи очі, щоби йому було легше фантазувати. У його думках виринає неначе з-під землі ціла компанія війська. Стоїть у два ряди. Пан отець, ніби капітан, ходить перед першим рядом і сварить. Зачинав від крайнього. Його сварять за те, що гудзики зле пришиті. Другого – за те, що рушниця негаразд вичищена. І так кожного аж до останку. Потім дає команду «Керт ойх!» Примітка. По-німецьки кругом. Переходить на другий бік і має вже другий ряд напереді, а перший ззаду. Знов зачинає від крайнього. Але Неважук не здогадувався, які мрії гуляють у панотцевій голові при повищім питанні. Він бере річ по правді і так також відповідає на панотцеве питання. «Та куди вам, паноче, до войська? Ви вже старенький, а там треба молодого». «Що то старенький?» – дивується панотець. «Я ще потрапив би». Він думає сварити, але не каже цього вголос. Та Петро Гаєвий зливає його студеною водою. Підсміхається якось хитро і каже: «Нас, паноче, муштруватимуть уже отам, на цвинтарі». «Я ще не хочу вмирати», – говорить панотець і попадає в легкий сум. Потім нагадує собі, що вже час на вечерю. Відходить, але не забуває сказати Неважукові, аби завтра прийшов. Та Павло Гаєвий не був рад із панотцевих відвідин. Він таки крикнув панотцеві навздогін: «Адже ж ваш Іван також служив при войську. Нехай панотець його випитаються». Цілу ту подію бачила Пазя з-за дверей. Затямила собі кожне слово і понесла те все до їмості. А панотець вертався сумуючи. Йому ще досі не приходила ніколи думка про смерть. Як же? Він пестій долі та мав би вмирати. Так таки покинути цей світ і лягти в могилу? Дивно. Одначе натяк Гаєвого про смерть не давав йому супокою. Дійсно, панотцеві літа вже не віщують довгого життя. З другого боку, панотець чується зовсім молодий. Життя перейшло йому дуже легенько, тож він і не чув його тягаря на собі. Воно так небагато дало панотцеві змісту, що здавалося ще дуже коротеньким. Буцім панотець недавно лиш зачав жити. Правда, сварив уже всякого, навіть малу дитину сварив і чужу чужиницю, французьку Бонну. А все-таки не хотілося панотцеві вірити, що на цім та вже і кінець. Панотець затямив собі слова Гаєвого про Івана. Це справді було би не зле випитуватися Івана. Йому ж можна було завдавати ще ті самі питання, що вже на них відповідав Неважук. А попри те, хто знає, чи не вдалося б звідати і за такі речі, за які Неважук не знав. І з такими думками пішов на другий день панотець до стайні. Одначе Іван, як звичайно, показався супроти паннуця свинею. Хоч у якій делікатній формі ставляв панотець свої питання, отже таки не одержав на них відповіді. З Івана було тільки й бесіди, що «Ідіть питайтеся його», ніби капітана. «Чого ви моєї голови причепилися?» Панотець розсердився. «Я його питаюся, як чоловіка, а він...» «То не питайтеся», перебив Іван. «А я, бігме, скажу їмості, як ти мене тут честуєш». «То кажіть, чи я бороню?»
Та ми з тобою, Іване, шлюбу не брали. Можемо розлучитися. А хоч би й сьогодні, то я надбаю. Він таки не дбав. Такий був завзятий, що був би йшов на очевидну смерть, а не вмів нікому стерпіти. Уже як пан отець відходив від нього, то він таки не переставав відказувати. Проклинав ніби себе самого. Аби мене шлях трафив з такою роботою, бодай же я до завтра не діждав. Пан отець ішов лютий і засоромлений. Але його вдача хутко забувати те, що йому не миле, стало йому і тепер у пригоді. Ще минуло кілька день. Сльота не переставала. Очевидно, рік був якийсь незвичайний. Так як та вогкість прошибала всякого аж до самих костей, так само нудьга добиралася вже до найвитривалішого. Від позіхання аж роти людей боліли. Всі поробились якісь заспані, ліниві, ледве ноги за собою волочили. А Юсько, той, що пошту приносить до панотця, та лінувався вже до хати входити. Він мав наказано подавати пошту завсіди до рук їмості. Виконував цей наказ досі бездоганно, а тепер озьми та ткни всі письма панотцеві в руки. Лиш через те, що побачив панотця на дворі, та не хотілося йому потягнутися ще кілька кроків до кухні. Не підозрівав Юсько, якої біди накоїть своїм непослухом їмостиному наказові. Панотець побачив лист, до нього заадресований, розпечатав його і прочитав. Своїм очам не вірив. Читав ще раз. Потім свиснув аж тричі і побіг до кухні. «А ходи ж сюди! А ходи ж!» – говорив борзенько до їмості. Їмось глипнула на нього і перелякалася, бо панотець був блідий. «Що сталося?» «Та кажу ж тобі, ходи сюди!» – говорив панотець і скривився так, неначе його боліло в животі. Як прийшли, то панотець подав їмості письмо. «На, читай!» А як їмось читала, то панотець приповідав і свистав. «Фіть? Ой-ой-ой! На, маєш! Твій син! Фіть? Я казав іти на теологію. Коли ж бо ні, ніхто мене не послухає. Фіть?» Писала Галя і зять до коханих родичів, що Славко не поробив ніяких іспитів, що його свідоцтва не є ніякі свідоцтва, а тільки так собі кусник паперу, записаного Славковою рукою, що він не думає братися за науку, бо не має до того покликання. Та зате тут, у Занозові, є вчителька, панна Броня Смажак, що вона вподобала собі Славка, а він її, що вже обоє дали собі слово подружитися. Усе в найбільшім порядку, не достає тільки молодятам до щастя, дозволу і благословенства родичів, бо свій дозвіл Галя і зять уже дали заздалегідь. Нехай же кохані родичі спроможуться на якнайбільший поспіх та передадуть свою думку про цю справу зустне або письменно. Першою думкою їмості по прочитанню цього листа було: «А бодай же того Юська дідько вхопив. Саме тепер він мусив доручити пошту панотцеві». Їмусь була зла, але на Юська. Коли б не він, то Славко міг би оженитися тричі, і панотець не дізнався би про те. А так не знати, що діяти. Чи думати про молодого там, у Занозові, чи забавляти старого тут, у Вороничах. Але нехай старий тим часом дає собі раду сам. Їмось вже постановила займитися долею молодого. З такою постановою справилася вийти, щоби на самоті все гаразд передумати. «Та куди йдеш? Куди йдеш?» – кричав панотець, скривився,
тріпав руками і підскакував хутенько на однім місці. До знаку, як та маленька дитина, що має наглу, потайну потребу, а не може найти пригожого місця. «Іду відповісти щось на лист», – відповіла їмость супокійно. Пан отець не переставав тріпатися і кривитися. «А я казав іти на теологію, коли ж бо ніхто не хоче мене послухати?» «Я виджу, що ти хочеш сваритися, а я тепер на це не маю часу». «Але бо я казав іти на теологію», – вердував пан отець безупину. «А може, ліпше до войська? Там мав би з кого допитуватися, як там сварять». По цих словах їмость вийшла. Замкнулась у Славковій кімнатці, що біля кухні. Їй було Славка дуже жаль. «Бідолашний», – думала їмость. Кілько він мусив зазнати мук лише через те, що не хотів признатися, аби не засмутити матері. Пішов у чужі сторони, як бідна сирітка, та й рятувався, як міг. Кинувся на шию першій ліпшій. Їмость усміхнулася жалісно при цій думці. Вона знала ту панну Бронцю. Властиво, не виділа її ніколи, але чула про неї дуже багато. Броня була навчителькою таки в цім повіті, завзятуща полька. Та попри те розходилась про неї велика неслава. Вона буцім мала дуже близьке, недозволене знакомство із шкільним інспектором, а те знакомство не лишилося без живих наслідків. Інспектора перенесено аж на Покуття, а панна Броня через півроку та й попленталася за ним. На їмостин рахунок Броня та має бути навіть старша літами від Славка. Ах, та ляшка проклята, вона відібрала їй сина. Їмось сердилася. І що ж тут діяти? У кого поради шукати? Коби хоч було з ким розмовитися. Їмось знає дуже добре, що незабаром пан отець жалуватиметься перед нею, шукатиме в неї потіхи. Перед ким же вона пожалується, хто її потішить? Той Дибко. Ба де він тепер? Що з ним діється? Чи хоч жиє ще на Божім світі? Увиджається він їмості все ще таки молодим, майже як її Славко. Ніхто її не зрозуміє. Зрозуміла би тільки Потурайчинова мати. Якби так їмость її знала, пішла би до її бідненької хачини та й сказала б: «І мені хотять відняти сина». Більше не говорила б ані слова. Бо їмось немає того звичаю, щоби розповідати людям усі таємниці. Отже, тепер почуває потребу хоч трошечки відкрити своє серце. Вона знає, що ніхто її не годен порадити, що вона сама мусить знайти якусь раду, та й таки найде її. Але ця подія, така незвичайна, так міцно доторкнулася їмостиної душі, що конче треба перед кимось хоч однісіньке словечко сказати. Бо чи подумана це річ, щоб її син зав'язував собі світ із такою ляшкою, що про неї і добре слово сказати годі? А Галя та й зять також, як ті нерозумні діти. Він собі її вподобав. Де ж ти міг собі її вподобати? Ти вподобав собі її достоту так, як та бідна сирітка мусить уподобати собі службу в дворі, коли дома нема що раз укусити. Невже ж і коли її сина такі злидні? У прирівнянні до цієї примусової женячки здавалось їй ті Славкові вигадані іспити такою марницею, що вона про них навіть думати не хотіла. Міряли те все своїм жіноцьким світоглядом, що зав'язати собі світ – це важніша справа, аніж здобути спосіб до життя. Закі зважилася на якусь одну постанову, одяглася, взяла парасолю і пішла до Кранцьовської. Вона знала, що Кранцьовська була завсіди приязна до Славка,
що навиділа його, через те була певна, що її слово найде в серці Кранцьовської щирий відгомін. Коли Славко оставив Кранцьовську засумований, то вона догадалася доразу, що ніякі оправдання їй нічого не поможуть, що Славко таки погнівається на неї. Заки була хора, то це її дратувало, але як подужала, то була рада з того, бо що їй найгіршого могло статися? В найгіршім разі прийшлося б їй перепрошувати його. Це ж для неї не становило нічого неприємного, а може ще і поготів. Усякі перепросини затісняють лиш приязнь поміж загніваними, дають їм змогу пізнати себе ближче. Кранцьовська ж була певна, що Славко погнівався на неї зовсім не з ненависті, але власне для того, що її навидів. Отож і перепросини підуть їй дуже гладко. Вона була би дуже радо зарядила сходини зо Славком зараз тоді, як поздоровіла, та тільки перебила їй у цім її тета, що якраз приїхала до неї трохи на селі побути. Тітка приїздила щороку в тім часі на віддих. Пробувала в неї майже цілий місяць, і за той час Кранцьовська щодня наїдалася страху, що ось Славко з'явиться та й знов дорікатиме їй за те, що нема нагоди зустрічатися з нею на самоті. Але Славко не приходив. Мабуть, тому, була в неї така думка, що тітка сидить їй на голові. Видко, хлопець порозумнішав та знає, коли можна, а коли ні. Скоро тітка від'їхала, то Кранцьовська дожидала Славка щоднини. Одначе за той час устигла вже трохи відвикнути від нього. Правда, вона бажала собі зустріти його десь, але сама визначувати сходини не могла вже так легко засміливитися. Мала надію, що він здогадається та сам прийде. Коли ж він не приходив, то вона раз у раз уявляла собі його забурмосаного, надутого та й думала притім: «Люба, стара дитино, не гнівайся, ось я завтра піду і перепрошу тебе». Отже те завтра відскакувало все на позавтра. Кранцьовська зволікала, сама не знаючи для чого. Тим часом настала сльота, що годі і носа на двір указати. Кранцьовська дожидала, аж сльота трохи уйметься, тоді придумає собі причину відвідати панотця та й при тій нагоді заманить Славка до себе. Одначе ця безперестанкова сльота не тільки зупиняла Кранцьовську виконати свою постанову, але надто денервувала її. Приходили такі дні, що Кранцьовській було зовсім не до любощів. Її подруг зараз по виборах завдав собі нову вандрівку і не міг виконати її до сьогодні. Хоч перед тим здавалося Кранцьовській, що вона вже до того звикла, та що знакомство зо Славком заглагоїть їй усі прикрості з тої причини, отже тепер навіяла сльота на її душу давню журу. Кранцьовська забувала вже за Славка та й журилася. Отакою застала її їмость. «Ох, лишіть, пані, нехай я тут посиджу», – просилась їмость, коли Кранцьовська забирала її з дитячого покою до світлиці. «Я так промокла, що не хочу наносити вам вогкості до всіх кімнат». Але Кранцьовська не згодилася на те, затягла їмость майже силоміць до світлиці. Так була заклопотана їмостиним приходом, що майже не чула її оправдування за нанесення вогкості. Через те, що їмость – Славкова мати, що він схожий на свою матір. Ця обставина викликала нараз у голові Кранцьовської думку, що її заходи зустрітися зо Славком – річ заборонена. Такі думки не приходили їй до голови при мужеві. А ще повиділося Кранцьовській, що їмостин прихід та стоїть як-небудь у зв'язку з тими її заходами.
Вона боялася попросту допустити їмось до слова, щоби не почути від неї докорів за Славка. Через те, коли вже засіли в світлиці, намагалася Кранцьовська якомога найширше розповідати їмості про свою гризоту із-за нової вандрівки її чоловіка. Буцім просилась у їмості, що «бачиш, яка я нещаслива, чого ти від мене хочеш?» Їмось завважила те заклопотання, але вона собі пояснила його тим, що Кранцьовська журиться новою вандрівкою. Це якраз переконало їмость, що Кранцьовський тепер не до слухання чужих жалів. Отже, це переконання не відвело її від того, щоби не пожалуватись. Їмость мала тепер таке почування, як та людина, що попаде нараз у велику потребу та й біжить, спотикаючись і розтручуючи прохожих, просто до доброго знакомого зичити грошей. Добре знакомий, не догадуючись навіть, чого та людина прийшла до нього, зачинає жалуватися перед нею, що тепер тяжкі часи, немає при душі ані зламаного гроша. А людина з потребою в ту ж мить благає його: «Бійся Бога, чоловіче, позич мені хоч яку сотку». Отак же і їмость заговорила. «Знаєте, пані, Славко поїхав до Галі». «Поїхав?» – дивувалася Кранцьовська, а те заклопотання її ще більше росло. Вона вже боялась, що Славко признався перед їмостю до всього, що навіть дізнався відкись про її потаємні думки і висповідався в них перед матір'ю. А там зловила його якась вчителька, Броня Смажак, і вже обоє дали собі слово побратись. То не штука старшій панні здурити молодого хлопця, що ще не має ніякого досвіду. Та й тільки. Більше їмось не говорила, хоч як ішла сюди, то мала намір відкрити перед Кранцьовською цілу свою душу. Цих кілька слів вистачило їй зовсім, щоби вспокоїтись. Тепер бачила ясно, як і що їй робити. Не потребувала ні від кого помочі ані поради. Її вдача не признаватися перед ніким до своєї жури, що була на хвильку її оставила, вернулася тепер знову на давнє місце. Кранцьовська зблідла і заломила руки. Сама не знала чого, але перелякалася так, що серце їй завмерло в грудях. «Що ви, пані, кажете? Броня? Смажак?» – говорила, ледве переводячи дух. «Адже це буде та сама, що вчителювала в нашім повіті?» «Та сама!» «То як же це може бути? Хіба ж пані її не знають? Не чули пані нічого про неї? Адже вона мала з інспектором дитину, та й задушила її. Про це ж знає ціле місто, цілий повіт». Аж губи їй поблідли. Дивилася на їмость великими, непритомними очима. Потім ухопилася руками за голову і говорила з притиском кожне слово. «Пані, я догадуюсь, я знаю допевне, в який спосіб вона зловила пана Славка». Була переконана, що в той самий спосіб, як Варвара. Не тільки була переконана, але тепер у своїй уяві навіть бачила докладно, як Броня примилюється Славкові, як його підмовляє. «Яка ж я була дурна!» – думалось їй. «Я боялася поговору, не слави. Я боялася, що, пристаючи з ним, затеряю зовсім супокій душевний. А тепер маєш супокій, радуйся ним». «Ех, яка ж я була дурна!» – забулася і сказала вголос. Але зараз тямилася. «Яка ж я була дурна, що я не сказала панові Славкові, що то за зілячко та панна Броня? Адже ми не раз розмовляли з паном Славком про неї». Їмость мовчала. Не надіялася найти в Кранцьовській такої щирої дорадниці. Ще трохи, та й прийшлося б їмості вспокоювати Кранцьовську,
щоби так дуже не побивалася над Славковим нещастям. Кранцьовська ж узяла їмості її мовчанку за зле. «Прошу ж вас, пані», – благала вона їмость, – «не легковажте собі цієї справи. Коли ви мати, коли ви любите свого сина, то вашим обов'язком є доконче зарадити якось цьому лихові. Адже це був би чистий скандал для пана Славка. Чи вона йому під пару? Чи пан Славко потребує цього? Нехай пані не зволікають, аби не було потім запізно». «Але ж розуміється, – оправдувалась їмость, – я до цього не допущу ніяким світом». Кранцьовська нахилилася до неї, заглядала їй маленько в очі і цікаво допитувала. Як же, що ж пані думаєте зробити?» «Просто поїду до Занозова та й виб'ю йому ті нісенітниці з голови. Я, власне, прийшла». «А найліпше, – перебила Кранцьовська, – а найліпше буде забрати пана Славка сюди. Ще й удасться нам усім укупі вговорити його». «Я, власне, прийшла просити, – кінчила їмость, – чи не були би ви, пані, ласкаві позичити мені повозки? Там така сльота, що годі добитися до станції на простім возі. Промокнеш до нитки». Їмось зовсім не того прийшла. Одначе, дивуючись із поведення Кранцьовської, так успокоїлась, що тепер їй ніяково стало, не маючи чим виправдати свій прихід. Кранцьовська встала і справилася вийти. «Але ж, пані ласкава, не тільки повозки, я скажу і коні заложити». Їмості зробилося трохи моторошно, коли побачила, що Кранцьовська злагодилася таки зараз її відвозити. «Та то ще не сьогодні», – сказала не то здивовано, не то несміливо. «Уперед мушу написати до дітей, щоби фіру вислали до станції. Найборше позавтра поїду». Кранцьовська зупинилася. «Певне, ліпше вперед дати знати», – говорила ніби до себе. Вже як їмость відходила, то Кранцьовська ще наказувала їй, щоби не занедбала цієї справи, найліпше розлучити їх, привезти Славка до Воронич. Кранцьовська так розговорилася, що зачала навіть оправдуватися з того, чому вона не може їхати з їмостю. А їмость у цім оправданні догадувалася на своє велике диво такої думки, що Кранцьовська не відмовилася б їхати, коли б тільки їмось цього забажала. Оставшись самотою, сперлася Кранцьовська на поруччя від Совки і задумалася. Була в розпуці, ніщо в житті їй не велося. «Погордив мною, волів іншу, видко, що я вже нічого не варт». Той образ у її душі заворушився, сіпався, брався летіти далеко-далеко, шукав свого оригіналу, та й рвав притім її серце на шматочки. Вона схопилася і побігла до вікна, сперлася ліктями, приклала чоло до шиби і гірко заплакала. А з другого боку зливав ту шибу дрібний, густий дощ, неначе промовляв до неї: «Та й ти, небого, берешся супроти мене виливати тої трошки водички?» За той час, коли їмось пробувала в Кранцьовської, то панотець прибігав кілька раз до кухні, допитуючися, де їмось поділася. «Мене лишила, десь пішла собі, так як навмисне, а я журюся. О, як таки журюся!» Панотець наслухав і допевнився вже направду, що таки журиться. Не міг собі пояснити ніяким способом, як воно могло статися, що хтось та зважився завдати йому журу. Це ж може йому завадити. Хто знає, чи тепер озьметься його голови спання, а живота їда? Як же це може бути? Пестій долі, кандидат на многолітнє життя, прочував панотець, що жура не послужить його здоров'ю.
Треба їй збутись якнайхутче. Коли ж боїмось не приходить. Бігав дрібненькими кроками по хаті з одного кута в другий. Таки журюся. Зайшов до своєї канцелярії, став перед бюрком. Отже, журюся. Сів на отоману. А все-таки журюся. Вийшов на веранду, дивився на дощ. Жура мене не покидає. На кожнім місці журиться панотець. Нікому це й нагадці, як панотець журиться. Де їмость? Невже ж він має сам своєю особою та нидіти із жури? Де їмость? Адже він сам самотній у цих хатах із своєю журою. Де ж їмость? Їмость надійшла. Панотець до неї. Де ти ходиш? Я журюся. Лишила мене самого, а я журюся. Не можу собі ради дати. О, таки журюся. Їмость подивилася на свого подруга з ненавистю. Знала, чого він домовляється, шукає потіхи. А властиво бажає собі, щоби всі клопоти, всяка жура перейшли з його голови на їмостину. Тепер вона не мала найменшої охоти вволити його волю. Обвинувачувала його в своїх думках за все те, що сталося зі Славком. Правда, своїм звичаєм не говорила це виразно, але все ж таки натякнула. То добре, треба трохи й пожуритися. На те Бог дав, діти. Кожний лиш боїться, щоби його, сохрань Боже, за ніщо голова не заболіла. Та й при вечері не подобріла їмость. Панотець їв і нараз перестав. Витріщив очі і цямкав губами. Не можу їсти, говорив ніби до себе. Жура мене геть перемогла. Таки не буду їсти. Уже не влазиться? Запиталась їмость також тихенько, буцім не панотця, але кого іншого. Ще не могла позбутися ненависті і тої думки, що ця провина по стороні панотця. Він же повинен був якось допильнувати Славка, адже сам до лиха кінчив якісь університети. Через такі думки робилося гидко їмості, що панотець та допрошується доконечне від неї потіхи. Але панотець не міг це порозуміти, що то вже такий довгий час, а ще ніхто не хоче за нього подбати. Він не привик до цього. Правда, і досі не раз їмость лишала його якийсь час без потіхи, коли була трохи люта. Отже, ніколи так довго, як сьогодні. Панотець дивувався і ставав дуже нетерплячий. «От як вона мені? Що не влазиться?» – говорив із докором. «А мене їда не береться, бо я журюся». «Чи я тебе заставляю, то не журися». Аж уночі діждався панотець того, чого впоминався довше як півдня. Коли перевертався на ліжку з боку на бік, не можучи заснути, думав, що їмось спить. Така думка завдавала йому великого жалю. Зачав голосно нарікати, щоб їмось збудити. «Мене сон не береться, я не годен уснути. Журюся!» – стогнав. Їмось, розуміється, також не спала. Але тепер уже їй відійшла ненависть із серця. Почувалася вже до обов'язку потішити подруга. «Но, не журися», – сказала ласкаво. «Поїдемо обоє до Занозова, та я то вже якось полагоджу». Ці ласкаві слова неначе злизали журу з панотцевого серця. Обернувся до стіни і зараз захаркотів на ціле горло, неначе віз їхав по замерзлій груді. Але як надійшов день, що їхати би до Занозова, то панотець засмутився. Де ж таки? Їхати би майже 2 дні і 1 ніч, тричі пересідатися, товктися 2 локальними залізницями, 2 обіди в дорозі, вечеря в дорозі. Ой-ой-ой,
ані з'їсти, ані виспатися. Та й за що? За яку покуту? За те, що Славко пописав сам свідоцтва? Пан отець побіг до своєї канцелярії. Відчинив бюрко, вийняв усі 3 свідоцтва і важив їх на долоні. Пішли вже золоті ковніри, куди гладко. Не буде вже чим налякати пастуха Василька. А свідоцтва дивляться на панотця двокороновими штемпелями і підсміхаються. Чого вони так весело кліпають тими штемпелевими очима? Еге, чого? Якби мали так штемпелеві ротики хоч по одному сотикові, то глумилися б над панотцем. А ти, старий йолопе, думав, що це правдиві свідоцтва? Панотець прибіг із ними до їмості. Нащо він штемплі попсував? Но, міркуй собі, за 6 корон штемплі. Та й вони вже ні до чого. Треба кинути вогонь, нехай отам попеліють разом із свідоцтвами. Нащо йому було псувати штемплі? Ніщо інше, лиш наважився навмисне зробити мені шкоду. Певно, так собі думав. Чекай, старий батьку, зараз я твої 6 корон кину в болото. Їмось мовчала. Чи лиш удавала, що не слухає панотцевої промови, чи таки зіправди не чула її тому, що прибиралася до подорожі. А це додавало тільки завзяття пановцеві. Став собі біля вікна та й пробував віддирати нігтем штемпель. «Фіть! Таки пропало!» – свиснув панотець. «Хто знає, чи не навмисне він їх так міцно поналіплював?» Подумав хвильку, а лице його прояснилося. Замахав свідоцтвами і сказав: «Отже, я таки не поїду, лишуся дома. Як хочеш, то їдь собі сама». «Чому?» – запиталася їмость. Не здивувалася ані трошки цею панотцевою постановою. Догадалася, що так буде вже тоді, як лиш панотець зачав конозитися з тими свідоцтвами. «Бо я його не хочу знати», – відповів панотець, замахнув свідоцтвами, аж вітер повіяв по хаті, та й притакнув собі завзято головою. «Я його відрікаюся. Він не мій син, а я не його батько. Таку шкоду, таку шкоду. Та ще взяв та попереписував штемплі, на збитки, аби попсувати». Їмось не перечила. Роздумала собі, що панотець лиш їй заважатиме, а помочі з нього не буде ніякої. Зовсім напевне причепиться до Славка за штемплі. А хто знає, чи із маленькою Олею не посвариться. Але як їмось справилася вже вийти, щоби сісти на віз, то панотець затріпав руками і стрибав на однім місці, як та дитина у великій потребі. «Та ти їдеш! Та ти їдеш? А пазі не скажеш, що має мені варити на обід?» «Не бійся, не помрете з голоду, я вже зарядила». Отже, панотець не дуже вірив, таки побіг до кухні. «Біжи, пазю, їмось кличуть, маю тобі сказати, що будеш мені варити». «Їмось уже мені казали». Панотець затис кулаки і махав ними перед пазаними очима. «Біжи, кажу, їмось кличуть».